Йти. А от на вулиці Литвиненко в Ольгемута комунальники точно відчули дію ожеледиці. Там стався прорив магістрального водогону. Потік води одразу ж перетворився на ковзанку. Чи впорались вже з аварією столичні служби і яка там нині ситуація, знає наша Юліана Дідкон. Вона зараз на зв'язку зі студією. Юліано, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що ти бачиш? Чи впорались справді комунальники? Яка там зараз ситуація? Зараз їх немає, а ті столичні служби, які вже ліквідовують усю аварію, приїхали буквально годину тому, працюють тут з 11-ї. Ну і зараз, як ви бачите, за моєю спиною, власне, ковшем намагаються вичерпати всю воду і мул, дістатися до цього прориву. Ну, насправді, вже трішки видно цю дірку, і дірка близько 500 міліметрів, щоб ви розуміли, якщо це звучить не дуже мало, які от наслідки такої аварії можуть бути. Ось ця вся поляна, яку ви тут бачите, якщо ви думаєте, що ось ця дірка – це її ковш розривні, вона приблизно і такого розміру була, коли ми приїхали, і коли тут цих столичних служб ще не було. Ось тут оце все поляна, все залило водою. До речі, і залило трішки заклад харчування. Ми туди ходили, він ще закритий, тому от власники ще не знають, який сюрприз їх чекає. І ось там поруч, прошу оператора показати, є от такий паркан. Він би мав зупинити воду, але щоб ви розуміли, через паркан, можливо, десь під низом перетекла вода і на іншу вулицю. Тобто тут було затоплено дві вулиці, просто повністю самого ранку цю воду вичерпували, і насправді за попередньою інформацією без води залишилися дві школи, п'ять будинків, одна школа. І ось, власне, напевне, найгірше, що тут сталося для дітей, тепер фізкультура трішки стане іншою, бо ось тут поруч є також футбольний, напевне, стадіон, який зараз перетворився на косанку. Діти дещо новеньке повивчають на фізкультурі. До речі, ми як приїхали, вони зранку все ж таки мали урок фізкультури, але вчителі контролювали їх, намагали не допускати, ну тому що затоплений практично весь стадіон. І ось ходила, я спілкувалася з охоронцем, він заступив на зміну о 7-й ранку, вже прийшов, і ось така аварія тут була, вже навіть воду вичерпали, тобто аварія десь сталася приблизно на світанку, води немає ні гарячої, ні холодної, а це, до речі, прорвало холодний трубопровід. І ось, власне, казали, що навіть приїжджала цистерна з водою, правда, ми її не застали, можливо, всю воду вже люди розібрали, поїхала за новою порцією, ну, наразі ми цієї цистерни не бачили. Поспілкувалися трішки з комунальниками, правда, їх важко відволікти від роботи, і кажуть, що причина такої аварії – старезні і ржаві труби. П'ять будинків без води, і постійно, говорить, тут двохсотка, задвіжка. Тобто не задвіжка, а водопровод тріщить. Бо як ми старі, такий водопровод старий. Ну ось, власне, як ви почули, комунальники кажуть, що поратимуться тут цілий день, добу точніше, і ліквідують лише наслідки аварії зранку. І ось люди, які проходять повз, вони не бачили, як це сталося, ну, бо знову ж таки, десь на світанку люди ще спали, мало хто знає, але шоковані інформацією, яка звучить з наших вуз, що доведеться потерпіти і без гарячої, і без холодної води аж приблизно до завтрашнього ранку. Ну а вони можуть от подивитися під ноги, як виглядає от їхня ось ця вода, яка мала б текти зараз в трубах. Просто оце все вліт ковзанкам. Ну, тому, якщо не хочете платити, можете, в принципі, прийти ось сюди на безкоштовно, але не скажу, що ковзани поїдуть поки.